Партнер показу – мережа аптек «Рівне ліки». «Рівне ліки» – ваше здоров'я – наш головний пріоритет. Вітаю глядачів першого місцевого. Це програма «Здорово жити» і мене звати Любов Данча. Здоров'я – це запорука довголіття, тому піклуватися про нього потрібно з самого дитинства. Сьогодні до нас у студію завітав Валентин Піонтковський, завідувач обласного центру ортопедії та травматології Рівненської обласної клінічної лікарні. Вітаю вас, пане Валентине, у нашій студії. Вітаю. Пане Валентине, давайте розпочнемо з такого більш загального. Цікаво, чому так виникло, що ортопедію і травматологію пов'язують. Від чого це виникло, можливо? Чому так сталося? Справа в тім, що як ортопедія, так і травматологія – це, скажімо, медичні спеціальності, які займаються проблемою опорно-рухового апарату. Єдина відмінність в тому, що травматологія займається травмами опорно-рухового апарату, а ортопедія займається захворюваннями опорно-рухового апарату. Захворюваннями хребта, захворюваннями суглобів, кісток, пухлинами і таке інше. Опорно-руховий апарат – це, напевно, такий основний кістяк для людини, так? Для здорового способу життя. Безумовно. Безумовно, не можна сказати, що щось в організмі головне, а щось не головне. Але однозначно для того, щоб людина відчувала себе повноцінною, здоровою, вона має мати здоровий опорно-руховий апарат. На жаль, у нас зараз дуже багато людей скаржаться на біль у спині, так? От по вашій практиці, наскільки ця тенденція, можливо, з роками збільшується чи навпаки зменшується завдяки там методам лікування? Так, біль в спині на сьогоднішній день – це надзвичайно актуальна проблема. І очевидно, що проблема – це багатофакторна. Сюди можна віднести як стиль життя, як стиль праці, чи то фізична праця, чи то сидячий стиль життя, безумовно, харчування, безумовно, активність людини, чи вона займається спортом, фізкультурою, чи не займається, наявність чи відсутність надмірних навантажень в житті – це все впливає на хребет. Тобто це такий комплекс, можна сказати, негативних рис в людини, чи все-таки? Звичайно. Не тільки негативних рис. Наприклад, якщо людина активно займається плаванням, то ймовірність того, що буде мати проблему з хребтом, мінімальна. Оскільки в горизонтальному положенні навантаження на міжхребцеві диски мінімальне, а навантаження на м'язи спини – максимальне. А тепер тоді, а хто найбільш схильний до такого захворювання? Напевно, ті, хто саме більше, от професія, коли людина найбільше сидить, напевно, так? Звичайно. Люди, які довго сидять, це офісні працівники, це водії, особливо далекобійники, це люди, які мають важку фізичну працю, тобто піднімають важкі вантажі. Досить часто спортсмени, важковаговики мають проблеми з хребтом. Люди, які дають надмірне ротаційне навантаження на хребет. Досить часто в людей, які займаються великим тенісом, є проблеми з поперековим відділом хребта. Тобто все, що надмірно, все призводить до патології поперекового відділу хребта. А помірні фізичні навантаження, вони навіть корисні для хребта. А цікаво, що ще може бути, шкідливі звички впливають на такі захворювання чи ні? Звичайно. Особливо впливає негативно паління. Це доведено. Це доведений факт. А чому? Яким чином? Ми знаємо, там легені, так, а тут опорно-руховий апарат. Це доведений факт. Паління, сам нікотин, він негативно впливає на кровопостачання усіх органів. Кровопостачання нижніх кінцівок, кровопостачання міокарду, серця і в тому числі кровопостачання тіл хребців і, відповідно, харчування міжхребцевих дисків. Саме тому люди, які палять, вони мають більшу схильність до утворення гриж міжхребцевих дисків.
Тобто це, можна сказати, на замітку для тих, хто палить, так, для наших глядачів. Так, це доведений факт не тільки нашими вітчизняними вченими, але й вченими Американської академії дослідників хребта, Європейської. Тобто це факт достовірний. Пане Валентине, але от цікаво, тенденція зменшується, от які люди звертаються за допомогою? Старші, ми звикли, чи зараз в молодому віці так само виникають проблеми? Звичайно, що в наш центр приходять люди більш старшого віку, але тенденція до того, що з'являються грижі міжрібцевих дисків в людей молодого і середнього віку, з кожним роком, на жаль, збільшується. З чим це пов'язано, однозначно сказати важко, але мені здається, що тут і екологія, і харчування, і спадковість, і стиль життя. Ви вже почали про грижі. От наскільки це захворювання небезпечне і які методи лікування? Чи можна, наприклад, не знаю, масажним методом вилікувати, чи потрібно вже хірургічне втручання? Ну, для того, щоб глядачу було більш зрозуміло, про що ми говоримо, я би хотів би для початку розповісти основні анатомічні особливості поперекового відділу хребта. Звичайно. Я от собою захопив ось такий муляж. Відразу глядачі уявляють собі, представляють. Так, це поперековий відділ хребта. І якщо подивитися от з цього боку, ми можемо побачити, що він включає в себе 5 поперекових хребців і крижову кістку. Між хребцями знаходяться міжхребцеві диски. Видно, напевно, так? По центру хребта, ось тут, знаходиться хребтовий канал, де, власне, розміщені нервові структури. І по бокам, ось тут, є форамінальні отвори, куди виходять нервові корінці. Що таке грижа міжхребцевого диску? Це не пухлина, це не новоутворення, це не кіста, і грижа не виростає. І перепрошую, але я знаю, багато людей говорять, що грижа – це вже проблема велика, так? Чи ні? Чи це, можливо, люди себе накручують? В більшості випадків це невелика проблема. Я далі про це розповім. То що ж таке грижа? Грижа – це вип'ячування частинки міжхребцевого диску. Коли в диску утворюється тріщина внаслідок надмірних фізичних навантажень, внаслідок паління, внаслідок того, що людина веде довготривалий сидячий спосіб життя, надмірне фізичне навантаження призводить до утворення тріщин в міжхребцевому диску. І в свою чергу частина речовини диску мігрує з центру міжхребцевого диску от сюди в хребтовий канал. І в залежності від того, наскільки сильно відбулася міграція речовини диску в хребтовий канал, і чи є контакт з нервовими закінченнями, з нервовими структурами, з кінським хвостом, з корінцями, від того буде залежати і лікувальна тактика. Якщо міграція міжхребцевого диску відбулася, там, наприклад, на 5 мм і збережена периферична частина міжхребцевого диску, в медицині це називають протрузія, тобто початкова фаза утворення грижі міжхребцевого диску. Протрузію або початкову грижу можна лікувати ось тими методами, про які ви сказали. Тобто це масаж, це розтягування хребта, витяжки в будь-якому форматі, сухі, підводні, це витягування на різних апаратах. Ось це все корисно для хребта. Плавання, профілактор Євмінова, блокади, введення лікарських препаратів – все це корисно. Все це корисно і все це не заважає. Хотіла про марочку. Я так розумію, це якщо людина виявила на ранньому віці. Так ви говорили про тріщину. Чи можна тріщину, людина відразу відчуває, чи все-таки там проходить місяць, два, півроку, і тоді людина розуміє, не завжди, що в неї є проблеми? Не завжди відразу відчуває, але частіше всього так. Якщо людина відчуває біль в попереку, обов'язково треба провести магнітно-резонансне обстеження. Тобто пройти МРТ. І саме на цьому обстеженні буде видно, чи є дегенерація міжхребцевого диску і на якій вона стадії. Дуже часто люди для діагностики поперекового відділу хребта роблять комп'ютерну томографію. То я хотів би, власне, наголосити, щоб глядач знав, що якщо ми хочемо діагностувати проблему міжхребцевих дисків та гриж,
то нам треба пройти саме МРТ. А комп'ютерна томографія, вона більш інформативна для пошкоджень хребта, для переломів. Я зрозуміла. Давайте тоді продовжимо про захворювання, крім грижі. Чи, можливо, є ще щось додати про грижу? Я хотів би закінчити про грижі, оскільки це дійсно надзвичайно актуальна проблема. І досить багато людей, вони бояться цієї патології і думають, що це якийсь вирок. Так ось, якщо протрузія міжхребцевого диску не вилікувалась, а вона може вилікуватись за допомогою дистракції, тобто розтягування, за допомогою плавання, за допомогою проведення фізіотерапевтичних процедур. Якщо людина міняє спосіб життя, то по собі може наступити самовиліковування, і ця протрузія може зменшитися. Якщо ж випинання міжхребцевого диску проходить фазу протрузії і розривається периферичний шар диску, і велика частина диску випадає ось сюди, в хребтовий канал. Це як пазлик, можна сказати. Це виникає повноцінна грижа. І якщо ця грижа має контакт з нервовим корінцем або з багатьма нервовими корінцями, тисне на них, тоді виникає інший симптом. Це був симптом біль в спині, а це виникає симптом біль в нозі. Тобто віддає, так? Так. І класичним для грижі диску є протікання захворювання таке. Спочатку в пацієнта боліла спина, а потім через 2, 3, 4, 5 тижнів спина перестає боліти, а починає боліти нога. Що це означає? Це означає, що з диску частина його речовини мігрувала. Під час того, коли вона мігрує, вона розриває периферію диску, болить спина. Коли вона повністю розриває периферію диску, спина перестає боліти, починає боліти нога. Тобто людина думає, ага, мені стало краще, болить нога, вже це інша якась проблема. Ні, так? Людину нога дуже сильно болить, тому вона вже нічого не думає, тоді вона вже приходить до лікаря, бо вона розуміє, що щось не так. І на такій стадії що? То, власне, ось на такій стадії треба думати про якісь втручання. Тому що фактор компресії нервового корінця, він механічний. Це можна порівняти з тим, як пальці вставити в двері. І прийняття різних нестероїдних протизапальних препаратів, які знімають больовий синдром, воно ні до чого не призведе. Воно тимчасово полегшить ситуацію, але радикально її не змінить. Тобто хірургічні втручання потрібні, так? Втручання, назвемо це так. А, добре. Я зрозуміла. Тоді зараз поговоримо про хірургічні втручання, можливо, якісь нові методи лікування, так, оперативного втручання. Але наразі нагадаю нашим глядачам, що програма виходить за підтримки мережі аптек «Рівне ліки». «Рівне ліки» – ваше здоров'я – наш головний пріоритет. Отож, пане Валентине, давайте продовжимо. Ви зазначали, що хірургічне, але і не хірургічне втручання. Так? Так. Тоді яким чином, що це має бути? В залежності від розміру протрузії або грижі, ми можемо впливати на цей процес введенням лікарських середників ось сюди, в хребтовий канал. Це може бути одномоментне введення, в народі це називають блокада, а може бути пролонговане введення, коли ось сюди в хребтовий канал вводиться епідуральний катетер і туди вводяться лікарські середники, які безпосередньо мають вплив і на кілу або грижу міжхребцевого диску, і на нервові структури. Хочу зазначити, що зі 100% пацієнтів тільки 10-5% пацієнтів потребують хірургічного втручання. 90% пацієнтів орієнтовно не потребують хірургічного втручання при наявності грижі міжхребцевого диску. І покази до хірургічного втручання досить таки вузькі. Але от тих 10% пацієнтів, якщо вони потребують втручання, то розпочинати лікування, як правило, потрібно з введенням лікарських препаратів в хребтовий канал. Це на медичній термінології називається епідуральний адгезіоліз або епідуральні блокади. Якщо ця методика не ефективна, не допомагає і все-таки у хворого грижа не зменшується, і больовий синдром в нижній кінцівці та в попереку продовжується, ми тоді прибігаємо до малоінвазивних оперативних втручань. Взагалі хірургія гриж міжхребцевих дисків
вона розвивалася досить таки довго, і був етап, коли... Ну, це досить делікатна, переб'ю вас, перепрошую, справа. Так, так. І був етап, коли десь в 70-х роках була дуже велика кількість негативних результатів від хірургічного випробування, лікування. Так, як завжди. Саме тому на сьогоднішній день дуже багато пацієнтів бояться хірургічного втручання. Однак цього боятися не варто. Класична операція, або класична мікродисектомія полягає в тому, що під загальним знечуленням в положенні хворого на животі робиться розріз невеличкий, 2-3 см, доходять до дужок хребта, тут робиться невеличкий отвір, і хірург потрапляє в хребтовий канал і забирає звідти компримуючий фактор, тобто забирає звідти грижу. Це традиційна операція, яка робиться всюди. А є якісь... Ми так само проводимо ці оперативні втручання. Альтернативи є. Є, так. Які? Десь 1.5-2 роки тому назад ми одні з перших в Україні розпочали ендоскопічне видалення грижі міжхребцевих дисків. Трошки поясніть для наших глядачів, як це відбувається, що це за процес. Якщо глядач пам'ятає, я розповідав про короткі анатомічні особливості поперекового відділу хребта і нагадав, що ось тут є природній отвір, кудою виходить нервовий корінець або форамен. Суть ендоскопічного лікування або видалення кіли міжхребцевого диску полягає в тому, що під місцевим знечуленням, без загального наркозу, без розрізу, через невеличкий прокол до 5 мм, ось сюди, в ось цей отвір, вводиться мікровідеокамера. Під її контролем в хребтовому каналі візуалізується нервовий корінець, візуалізується грижа, і за допомогою спеціальних радіочастотних хвиль та спеціальних мікроінструментів видаляється грижа з хребтового каналу. Операція, ну, ми називаємо це операцією або хірургічною маніпуляцією, триває в середньому до години. І, досить швидко. Так, і перебування хворого в стаціонарі один день. Тобто, якщо вранці він прийшов, і вранці ми його прооперували, то вже ввечері він йде додому. Набагато простіше, так, для пацієнтів, так. А для лікарів, наскільки це складніше, можливо? Ну, це вже наші проблеми. Я зрозуміла. Це я так утрую, але, в принципі, звичайно, що технологія, вже коли вона освоєна, вона проста. А процес освоєння цієї технології відбувався не в нашій країні, а за кордоном. Спочатку ми проходили навчання теоретичне, потім навчання на трупах людей. Так, і вже після того, коли ми повноцінно навчилися виконувати ці операції на неживих людях, ми отримали сертифікат в Мюнхені, і вже після цього ми змогли проводити ці операції. Цікаво, просто у нас такий менталітет. От люди швидше до чого схиляються? До такого, ну, такої новітньої технології, чи все-таки до старих методів? Ну, безумовно, як кожна нормальна людина, ніхто не хоче, щоб його різали. Звичайно. Я в тому числі, напевно, і ви теж. Тому що все-таки це є розріз, це травматизація м'язів спини, це травматизація кісткових структур хребта. І, ну, безумовно, що це більший об'єм оперативного втручання. А хочеться обійтися малою кров'ю. Пане Валентине, наш час програми майже добігає кінця. Хотілося б ще поговорити, крім грижі, так, які проблеми ще виникають у людей з опорно-руховим апаратом? Грижа – це, напевно, одна з, ну, як можна сказати, з незначних проблем, так? Можливо, є більш серйозніше? Грижа – це одна з значних проблем, тому що це є одним з проявів загального захворювання остеохондроз хребта. Безумовно, крім грижі, є і інші проблеми. Одна з таких суттєвих проблем – це є нестабільність. Тобто, природньо в хребті існують природні рухи. Так? Згинання, розгинання, нахили в сторони і ротація. Угу. А коли виникає неприродній рух, тобто рух між одним хребцем та іншим допереду, ось такий. Це називається нестабільність хребта. Це доволі поширена патологія. І є нестабільність компенсована, коли вона мінімальна. Така нестабільність лікується так само консервативно, тобто лікувальними вправами, зміцненням м'язевого корсету хребта і таке інше.
А нестабільність декомпенсована, тобто коли вона доволі така велика і призводить до компресії нервових структур, вона лікується хірургічним шляхом. Проводиться оперативне втручання, яке полягає в скріпленні двох або трьох хребців між собою спеціальними титановими конструкціями. Ця технологія відпрацьована, ми вже дуже багато років це виконуємо в нашому центрі, тому я думаю, що люди про це знають. Ви ще зазначали перед цим про остеохондроз, так? От це захворювання виникає від грижі. От що далі? От які методи лікування? І я так розумію, що остеохондроз виникає, коли людина не звертається вчасно з проблемою грижі, так? І вже через певний період остеохондроз. Чи я помиляюсь? Трошки не так. Грижа – це є одна із стадій остеохондрозу. Взагалі на початкових етапах остеохондрозу що відбувається? Відбувається порушення живлення міжхребцевого диску. Сам міжхребцевий диск, він не має кровопостачання. Це одна з небагатьох структур в тілі людини, яка не кровопостачається, там немає судин. Харчування міжхребцевого диску відбувається шляхом дифузії поживних речовин з тіла хребця, з кістки, вище лежачого і нижче лежачого. Коли порушується кровопостачання тіла хребця, а як я говорив попередньо, на це впливає тютюнопаління досить таки сильно, тоді порушується і харчування міжхребцевого диску. Це призводить, перше, до зневоднення міжхребцевого диску, він стає менше по висоті. На МРТ дослідженні виникає симптом black disc, тобто темний диск. Після цього виникають тріщини в диску, після цього відбувається міграція пульпозного ядра і утворення грижі. Все це може призвести в подальшому до дискогенної нестабільності і пов'язаних з цими факторами компресії нервових структур. Тобто ось набір такий ще маленький. Ось це все є в загальному, називається остеохондроз. Від початку і до кінця. Це все остеохондроз. Але він має свої різні фази і різні прояви. В кожної людини він проявляється по-різному. Ну і лікування також, я так розумію, тільки хірургічним втручанням. Ні. Я ж сказав, що 85-90% людей з остеохондрозом не потребують операції. Їх не потрібно оперувати. І так само людей з грижами. До 90% людей з грижами не потрібно оперувати. Вони не потребують операції. Наявність грижі на МРТ не вказує на те, що їй потрібно цій людині робити операцію. Тільки в тому випадку, коли ця грижа створює конфлікт між матеріалом диску і нервовими структурами, і це призводить до неврологічної симптоматики, до больового синдрому, до порушення функції нижньої кінцівки, до порушення функції тазових органів. Тільки тоді виникають покази до втручань малоінвазивних чи більш об'ємних. Пане Валентине, я б ще хотіла, щоб ви для наших глядачів, можливо, наголосили, чи коли варто звертатися до лікарів, і чи є якісь методи, можливо, профілактики, щоб не довести свій організм вже до якогось такого поганого стану, до хірургічного втручання, що потрібно робити, як поводитися, можливо? Якщо людина відчуває біль в спині, і якщо це біль в спині не знімається лікарськими препаратами, знеболюючими протизапальними препаратами, їй необхідно звернутися до лікаря. Взагалі, в ідеалі, як тільки відчули біль в поперековому відділі хребта, зразу прийти до лікаря, обстежитися, провести рентгенографію, провести магнітно-резонансну томографію, щоб розуміти, на якій стадії ми знаходимося і що ми маємо. Звідси вже будуть рекомендації. Консервативне лікування, який тип його, чи то плавання, чи то лікувальна гімнастика, чи то профілактор Євмінова, чи це витяжка, чи це фіц-процедури. І вже по динаміці того, як пацієнт після цього себе відчуває, можна рекомендувати стиль життя, що і що потрібно змінити. Відповідно, якщо ж це неефективно або захворювання прогресує, що мало ймовірно, тоді вже будемо говорити про якісь втручання. Взагалі якась профілактика, от щоб не захворіти, є у вас якісь поради? Здоровий спосіб життя, так? Взагалі треба пам'ятати те, що помірні фізичні навантаження на хребет, вони корисні. І їх потрібно робити. Тобто плавання, біг, катання на конях – це корисно для хребта.
некорисні надмірні осьові навантаження на хребет і особливо осьові навантаження зі згинанням. Це піднімання великої ваги в положенні згинання, це носіння на плечах великої ваги. Ось це не корисно для хребта і такі надмірні навантаження, довготривале сидіння за кермом чи в офісі, це все впливає на розвиток дегенеративного процесу в міжхребцевому диску. Тому чи не захворіємо ми остеохондрозом? Ні, ми всі захворіємо остеохондрозом. Навіть так? Так. Питання тільки коли. Ви всіх так знаєте, питання дали надію. Питання тільки коли. Існує теорія, що остеохондроз – це природнє старіння хребта. Ми всі старіємо, у нас з'являються зморшки, сивіє волосся, так само і хребет природньо старіє. Питання тільки, на якій стадії остеохондрозу ми опинимося і в якому віці. Чи це буде в 35-40 років, чи це буде в 85-90 років. І ось, власне, над цим треба працювати. Будемо сподіватися, що якнайпізніше, вже в старшому віці. Наразі, пане Валентин, я вам дуже дякую за розмову. Сподіваюся, що вся ваша інформація буде корисною для наших глядачів. І вони дійсно будуть піклуватися про своє здоров'я і вчасно звертатися за допомогою до фахівців. Дякую вам за запрошення. Якщо є якісь питання у глядачів, будь ласка, обласний центр ортопедії, травматології та вертебрології до ваших послуг. Я нагадаю, це була програма «Здорово жити». Мене звати Любов Данча. Сьогодні у нас у студії був Валентин Піонтковський, завідувач обласного центру ортопедії та травматології Рівненської обласної клінічної лікарні. Піклуйтесь про своє здоров'я і залишайтесь на першому місцевому.